створення хврешка. Оберемо знов таки сантиметри та сферу якості основи нашого майбутнього хврешка. Нехай буде десь півметра. Кількість сегментів нехай буде ж маловато. 16. Ладно, нехай 32 буде. Це тіло нашого майбутнього хворошка. Ми скористаємось інструментами в DD для того, щоб його форма була десь ось така форма має. Беремо центральні елементи, зробимо ось щось на кшталт яйця. Ось таким чином. А далі я сконверчу в edit полі, щоб не заважала система керування модифікатором Freeform Deformation. Йдемо до фронтальної площини та активуємо прив'язки до вершин. Беремо інструмент ножиці. Та завдяки цьому інструментарію прокреслимо елементи під майбутні отвори . Якщо б працював професіонал, він би відсік одну з половин цього елементу та змоделював тільки половину. Але це може бути не зовсім зрозуміло. Тому я буду раз, два, три. Ось таким чином робити це власноруч. Далі, якщо ми беремо у режимі редагування точок та будемо, відмикнувши вже прив'язки, якось це зміщувати, ви побачите, що ці точки будуть розповсюджуватись під різними кутами. Щоб цього не відбувалося, ми скористуємось інструментарієм constraints, тобто ліміти. Constraints to edge дозволяє переміщуватись по еджам, не виходячи за їх межі, не викривляючи геометрію дуже сильно, не ускладжуючи цю геометрію. Тобто ми зробимо щось ось таке.
Далі. Що ми маємо зробити, наприклад, у режимі роботи з полігонами? Виділити це елемент, тобто отвір, подотвір для майбутнього роту, і скористатись командою, наприклад, insert, для того, щоб зробити додаткову петлю підтримуючи. Після цього ми маємо змогу скористатись, наприклад, командою вдавлювання екструд. Але в іншу частину. Ось таке. А за потреби ми маємо змогу коригувати розташування цього елементу. Тим самим чином ми створимо ще один отвір у режимі коригування точками, інструментом CAD, тобто ножиці. Ось таким чином. З цієї сторони. Та створимо щось таке ж саме з іншої сторони. Далі ми теж, скористаючись у режимі праці з точками та включивши ограничителі, трохи більше круглої форми зададимо цьому майбутньому отвіру. Ось, після цього спробуємо виділити ці елементи. Тобто тут можливо теж. Ці елементи потрібно буде виправдані теж, да? Елемент. Зробимо підтримуючу петлю. Трішечки зробимо екструду.
Ось так, та видали ми цю частину клавіші Delete з клавіатури. Тобто це отвір під глас. Таким чином ми цю форму проробили. Далі нам потрібно буде доробити внутрішню структуру, можливо, теж обрати сферу, навити її внутрішню частину, розташувати якимось чином всередині цього елементу, скористуватись Freeform Deformation для того, щоб зробити цю форму більш вдалою з нашої точки зору. Нашої точки зору ось таким ось чином. Ну, якимось чином. Майбутній клас. Потрібно буде допрацювати його. Елемент ми його зробимо іншим кольором. Нехай ось такий буде колір. Буде його влаштувати. Потрібно буде створити йому кінцівки. Маємо змогу, наприклад, використовуючи line, надати форму радіальну та задати товщину. Щось я не бачу. Задамо відповідну товщину. Додамо руки, використовуючи бокс. Можливо, буде відповідної товщини. Так, ось такий елемент, наприклад, щось ось таке. Конвертим в editable полі.
Наприклад, спробуємо елементу. Який палець якось з цих елементів великі пальці. Ми скористаємось інсертом, де він там у режимі полігональному by polygons. Змогу ці елементи розташувати так, як вважаємо за потрібне. Далі нам потрібно буде зробити турбосмус збагачування. Мати відповідні руки. Ми їх в майбутньому можемо допрацьовувати. Здублюю та відражу цей елемент. Потрібно буде зробити ще кінцівки. Наприклад, щось таке. Зробимо теж, використовуючи бокс. Редагуємо в режимі точок чи полігонів, як вважаєте за доцільне.
таким чином. Розташуємо за вертикальне. Ці елементи. Зробимо циліндр Вот веселого. Зробимо ось такий елемент. Далі нам потрібно буде додати ось тут зуби для нашого хврешка. Це можливо зробити, використовуючи вже існуючу геометрію або додати нову. Я скористаюсь, мабуть, новою геометрією. Зменшимо. Так, пробачте, чомусь я дублікати залежні роблю. Залежна копія. Додамо верхні та нижні якісь елементи. Завісю Z. Та ще й за треба буде обертати ці елементи.
Можливо, потрібно буде далі проекструдити. Live element треба трохи відкоригувати. То там у нас є десь язик. Же модель. Поборився і не додав турбозгладжування до цих елементів. Та, звичайно, після цього потрібно було ще обрати ось ці точки та, використовуючи Soft Selection, зробимо ось такі невеличкі вуха, в елементі, ось таким чином. Ось після цього можливо буде зберігати цей повністю завершений персонаж.